Якщо ти хочеш дізнатися, які податки платить ФОП на четвертій групі, та взагалі для кого призначена четверта група, то дивись це відео до кінця, оскільки в ньому я повністю детально розбираю ФОПа на четвертій групі. Привіт, мене звати Богдан Янків, я допомагаю підприємцям будувати їхній бізнес з юридичної точки зору. Якщо тобі цікаво отримувати безкоштовні юридичні консультації з цих питань, то слідкуй за мною на YouTube, обов'язково підпишись, а також в блозі на моєму сайті, там багато цікавих статей. Також я надаю оплатні юридичні послуги та консультації, щоб їх отримати, можеш контактувати зі мною за допомогою контактних даних, що є тут на відео, та на моєму сайті. Платником на четвертій групі може стати виключно виробник сільськогосподарської продукції. Це може бути або юридична особа, або фізична особа-підприємець. Юридична особа – це, наприклад, може бути товариство з обмеженою відповідальністю або приватне підприємство. Про переваги, недоліки товариства з обмеженою відповідальністю в порівнянні з ФОПом, що краще вибрати, ФОП чи ТОВ, я вже зняв окреме відео, запрошую тебе переглянути, воно є на моєму каналі. Юридична особа, наприклад, товариство з обмеженою відповідальністю, може стати платником на четвертій групі виключно в тому випадку, якщо за попередній рік вона виробила сільськогосподарського товару понад 75% від загалом всього виробленого нею товару. Фізична особа-підприємець може стати на четвертій групі виключно за наступних умов. По-перше, вона зареєстрована як фермерське господарство. По-друге, вона вирощує, видобуває або вигодовує сільськогосподарську продукцію, проводить свою діяльність за місцем реєстрації, а також має земельну ділянку не більше, ніж 20 гектарів. Крім того, така фізична особа-підприємець на четвертій групі не має права використовувати найману працю. З цього слідує висновок, що товариство з обмеженою відповідальністю може стати платником на четвертій групі виключно після року діяльності. Фізична особа-підприємець може стати платником на четвертій групі одразу з дня реєстрації. З цього слідує логічне питання, що мається на увазі виробник сільськогосподарської продукції. Законодавство України розуміє досить широкий спектр, власне, під сільськогосподарською продукцією. Це є живі тварини, продукти тваринного походження, продукти рослинного походження, жири, олії, масла, а також воски, готові харчові продукти, алкогольні та безалкогольні напої, а також тютюн та його замінники. Власне, загалом цей комплекс – це є виробництво сільськогосподарської продукції. Податки на четвертій групі, загалом їх обрахунок, він відрізняється від податків на будь-якій іншій групі. Власне, про податки на будь-якій іншій групі я вже зняв окреме відео про першу, другу і третю групу, ти можеш з ним ознайомитися на моєму каналі. А в четвертій групі податки обраховуються наступним чином. На четвертій групі податок ти платиш не за отриманий прибуток, а за кількість земель, якими ти володієш і, власне, на яких ти виготовляєш цю сільськогосподарську продукцію. Сума податку на четвертій групі залежить від кількості гектарів землі, якою ти володієш. Тобто, чим більше гектарів землі, тим більший податок. Цей податок нараховується як на землю, якою ти володієш, так і на ту, якою ти користуєшся, наприклад, на праві оренди. Сума податку обраховується так. Потрібно взяти площу земельної ділянки, враховуючи 4 цифри після коми. Це потрібно помножити на суму грошової нормативної оцінки земельної ділянки, а також помножити на коефіцієнт, власне, податку та поділити на 100. Тепер розберемо по деталях кожну з цих частин. Площа земельної ділянки, зрозуміло, що береться з свідоцтва про право власності або з договору оренди, наприклад. Ставки податку на четвертій групі наступні. Коефіцієнт 0,95 застосовується до рельєф, сіножатий та пасовищ. Коефіцієнт 0,57 теж застосовується до рельєф, сіножатий та пасовищ, але виключно до тих, які розташовані в гірській місцевості або в поліській місцевості. Крім того, коефіцієнт 0,57 використовується для багаторічних насаджень. Вже менший коефіцієнт 0,19 використовується для багаторічних насаджень, які розташовані в гірській місцевості або в поліссях. Коефіцієнт 2,43 використовується для земель водного фонду. Коефіцієнт 6,33 використовується для рельєф, сіножатий та пасовищ, але виключно для тих виробників, які вирощують продукцію на закритих ґрунтах. Власне, третю складову нормативну грошову оцінку земельної ділянки визначає Державний геокадастр. Перевірити нормативну грошову оцінку щодо конкретної земельної ділянки можна по кадастровому номеру за допомогою онлайн-сервісу. Інструкцію щодо перевірки конкретно твоєї земельної ділянки я залишу в описі під відео, ти зможеш її завантажити та визначити нормативну грошову оцінку для своєї земельної ділянки. Щодо сплати податків, то четверта група платить податки 4 рази в квартал. Вона платить загалом суму податку, яка розділена на 4 частини пропорційно. За перший та другий квартал потрібно сплатити
по 10% податку, за третій квартал 50% податку, а за четвертий квартал 30% податку. Сподіваюсь, завдяки цьому відео ти зміг собі розібратися в четвертій групі спрощеної системи оподаткування. Якщо в тебе є якісь питання, я завжди готовий тебе проконсультувати, також надати юридичні послуги. Також пиши свої питання в коментарі, я обов'язково відповім. Став цьому відео лайк, підписуйся на канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, а також розкажи про це відео та мій канал своїм друзям. І обов'язково не забудь переглянути інші відео, що є на моєму каналі, а там дуже багато цікавого.